просто вирішили зробити тур по Америці. Як минулому році, ми вирішили проїхати по Європі. 10 тисяч кілометрів, 10 людей, 150 кілометрів в день. І ми це зробили. 10 людей, 10 велосипедів, 16 країн, 11 тисяч кілометрів, 112 міст. Ми зустрілися з десятками тисяч людей, переважно це українці, що проживають в Європі. Зібрали цільової допомоги понад 200 тисяч гривень, розповідали про ситуацію в Україні та війну з перших вуст. У нас у всіх у житті є мета. Ми хочемо бачити Україну великою і процвітаючою країною. Місія нашого велопробігу – сприяти просуванню інноваційних українських проєктів в Америці. 10 тисяч кілометрів, 10 людей, 150 кілометрів в день. У кожному місті, де ми зупинимося, ми будемо розповідати і показувати, презентувати наші українські проєкти. В кожній точці нашого маршруту ми будемо залучати велику кількість ЗМІ, журналістів і блогерів. Місія нашого велопробігу – сприяти просуванню українських інноваційних проєктів в Америці. Ми зустрінемось з українською діаспорою, десятками тисяч людей в США і Канаді. Ми привернемо до себе увагу мільйонів. Ми жива реклама на місцях. Ми вивчимо ринок на предмет зворотнього зв'язку від потенційних клієнтів. Протягом нашої подорожі ми зніматимемо відео. І найцікавіші моменти ви зможете подивитися на нашій сторінці Facebook та на YouTube. Підписуйтесь на нас в Фейсбуці, підписуйтесь в Інстаграмі. Та побачимось!